хворіють більше на онкозахворювання і захворювання дихальних шляхів. Чи хочете ви цього? Ні. Але він може. І він робить це. Вже діють багато бізнесів, які з країн Європи, де заборонили це, переходять в Україну, де немає цього законодавства. Тому оці гроші він просто так бере і дає Україні. Shame on you! Boo! А Україна не може пручатися цього, вона просто бере і приймає ці гроші. Те, що відбувається зараз, ферма з Данії будується, ферма з Голландії будується, навіть просто українські підприємці, якщо немає законодавства, просто беруть і ці гроші і будують продукцію, яка псує землю, псує воду, спустошується вода, отруюється формальдегідами, токсичними речами. Цей, крім того, що він просто псує землю, він ще вбиває мільйони тварин. Просто на ваших очах. І всі, хто фінансує, всі, хто купує хутро, вони фінансують це підприємство. Там живі, по цей бік кривавої межі тварини живі. А по цей бік? Точно. Ах, я тут поблизу. Саме тут єдина планета. І всі люди, які небайдужі, прийшли у вівторок прийшли за свій час, витрачаєте, саме для того, щоб зупинити це криваве вбивство, щоб розповісти депутатам і всім можновладцям, що хутро не пройде, і нам не потрібні криваві інвестиції від країн, які вже заборонили, але хочуть заплямувати нашу землю і вбивати живих істот на нашій країні. Європейським фермам ні, бо потонемо в лайні. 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 Скородерним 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 фермам ні, бо потонемо в лайні. Хутро – це вбивство. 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 Хутро – жорстокість. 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 Друзі, чи ви бажаєте, щоб Україна знаходилась в цьому хаосі, в рушині, печерної людини? Ні! Давайте разом перетягнемо Україну з цього кривавого хаосу, отруєння земель на цивілізовані європейські норми. Україна, переходь! Переходь, Україна! Україна, переходь! Переходь, Україна! Печерна людина буде пручатися і буде давати все більше і більше грошей, щоб контролювати законопроекти, контролювати зменшення екологічних норм. Все для того, щоб це заборонити. А ми прагнемо з вами зменшити тиск підприємців на Україну і щоб Україна перейшла до цивілізованих країн, де заборонено контроль виробництва. Ура, друзі! Україна на базі цивілізованих країн. Для цього ми тут. Ми хочемо, як європейські люди за свідомістю, щоб зупинилася жорстокість над тваринами. І це один з кроків, такий мітинг, як проходить сьогодні тут. Я хотів би сказати декілька слів про результати цього мітингу, які вже є. Наразі в соціальних мережах та на телебаченні пройшла інформація про цей мітинг, про нього дізналися 500 тисяч людей в Україні. Про нього вже дізналися, і це перший результат цього мітингу. Але це лише початок. Нам треба, щоб Україна стала на бік цивілізованих країн, щоб як мінімум половина
потребуємо, щоб вона її підтримувала. Для цього ми хочемо здійснити наступний крок, і я хочу тут оголосити про наступний етап кампанії «Хутро.ов». За кілька хвилин на сторінках кампанії, на сторінці «Єдиної планети» кампанії «Хутро.ов», я впевнений, ЮАЕ МОЗ підтримує, з'явиться петиція до Верховної Ради України, яка вже опублікована, і ми розпочинаємо наступний етап – збір 25 тисяч підписів під петицією за заборону виробництва хутра в Україні. Ви підтримуєте її? Це початок великої кампанії. Депутати йдуть відпочивати. Ми йдемо працювати на те, щоб коли вони восени повернуться під нашою петицією, яка зобов'яже їх розглянути можливість законодавчої заборони виробництва хутра, під нею має стояти як мінімум 25 тисяч підписів. Всі, хто зараз тут з нами, всі, хто зараз нас дивляться в прямих трансляціях, лайфстрімах або почують про цей мітинг, будь ласка, заходьте на сторінку Верховної Ради України і підтримайте петицію за заборону виробництва хутра. Я би хотів розказати про декілька аспектів, чому необхідно підтримати заборону виробництва хутра і чому необхідно підписати петицію, брати участь в агітаційній роботі за підпис. Насамперед, хутро – це дуже жорстоке виробництво. Тварини утримуються в неприродних умовах. Інколи за все життя їхні лапи не торкаються навіть землі, як придумала, як створила природа. Вони ніколи не підходять до водойм, не купаються в річках. Їх тримають в тісних клітках, часто хворих. Часто їм дають те, що мені розповіли на фермах в цих горах, яку я нещодавно відвідував. В Житомирській області відкрилася ферма голландців. Ось тут немає зараз Голландії, тому що вони ввели законодавчу заборону з 2012 року, але вона ще не вступила в дію, але вже голландські шкуродери тікають на терени України. То що відбувається? Голландський шкуродер відкрив тут ферму, обіцяв робочі місця, але мешканці Сінгурів розказали мені, що більше 2 місяців працювати там неможливо. Чому? Тому що там використовуються токсичні речовини, токсичний коктейль з формальдегіду, хрому та інших токсичних речовин. Вони забруднюють довкілля, вони потрапляють в органи дихання працівників і місцевих мешканців, викликають величезні мігрені. Завідувач амбулаторії Сінгурів розказала, що такої кількості алергічних захворювань у дітей ніколи не було, як після відкриття ферми. Цього маленького села Сінгури ніхто не бачить. Зараз депутати сидять в ручних кріслах і не знають, що відбувається в Сінгурах. А там вся громада повстає проти ферми, яка працює всього-то півтора року. Вона ще тільки почала забруднювати наше довкілля. Я відвідав інше село, воно називається Твітнево, Жовтневої області Коростишівського району. Там зараз чисті поля. Там зараз чисте повітря, це прекрасне українське село, в якому вже ж немає доріг. І інвестор здання пообіцяв побудувати дороги, але забруднити все навколо. І на жаль, через неосвіченість, через нерозуміння скутних наслідків, місцеві мешканці не повстають проти цього будівництва, тому що їм пообіцяли дороги. Ми звертаємося тут до депутатів. Бути справжніми лідерами нації, не фейковими там людьми, які сидять просто в кріслах та в ефірах телеканалів. Ви маєте бути лідерами нації. Що таке лідер нації? Ви маєте захистити тих, хто не розуміє проблеми. Ви маєте краще розбиратися проблеми за селян, чи села Квітнево, Жовтневої області та всіх інших сел нашої країни, куди намагаються перемістити криваве виробництво. Щоб захистити цих селян, є єдиний спосіб, як і країни Європейського Союзу, як всі цивілізовані країни, Україна має ввести законодавчу заборону на виробництво хутра. Тільки так ми зупинимо переміщення небезпечних ферм і зупинимо жорстоке поводження з країнами тут у нас в Україні. Ще пару фактів. Світовий банк
Це до відома тих депутатів, що тільки починають розбиратися в проблеми. Світовий банк відносить цукрове виробництво до п'ятірки найгірших з точки зору забруднення довкілля важкими токсичними металами. Це найгірше, в п'ятірці найгірших виробництв на планеті. Саме тому цивілізовані країни не допускають будувати такі ферми у нас. Ще один факт. Хутрове виробництво забруднює ґрунт, повітря та водойми вірусами та бактеріями, часто стійкими до антибіотиків. Хутрові ферми продукують неочувану кількість відходів. Наприклад, ферма 10 тисяч голів продукує близько 200 тисяч кілограмів фекалій та гною щороку. Куди діваються ці гні, як ви думаєте? Вони просто викидаються на українські поля під будинки українців. Це необхідно зупинити. І а вже ж ми тут, тому що ми маємо, тому що ми люди. Ми хочемо бути не просто цивілізованою країною, ми хочемо бути людяною країною. А людяна країна визначається по тому, як вона ставиться до найслабших. А найслабші – це старики, це діти, це літні люди, це тварини, які не можуть себе захистити. Саме тому тут ми хочемо проскандувати до депутатів істину, яку ми розділяємо. Серце мають всі тварини. Зупиніть здирання шкіри. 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 Серце має всі тварини, зупиніть здирання шкіри. Серце має всі тварини, зупиніть здирання шкіри. Серце має всі тварини, зупиніть здирання шкіри. Серце має. Ми хочемо повідомити депутата, що це не перша акція, далеко не перша. Кампанія за заборону виробництва хутра триває вже багато років. Але такою нахальною вона ніколи не була, як зараз. І тому я запрошую до слова людину, яка вже багато років проводить антихутряні акції, глибоко розуміє питання, Катерину Сороку. Добрий день, друзі! Я дуже дякую всім, хто сьогодні залишив свої робочі справи, прийшов сюди. Всім, хто розуміє, наскільки важливо саме зараз, наскільки важливою є саме зараз наша реакція. Ми всі знаємо, що європейські країни представлені тут, будь ласка, подивіться, скільки їх. І цей процес в Європі відбувається, все більше і більше країн вводять заборону на виробництво хутра. Чому вони це роблять? Ви знаєте? Чому в країнах забороняють виробництво хутра? Ви знаєте? Чому? Перша причина. В світі вже давно прийшли до того висновку, що це не етично, що це жорстоко, що вирощувати тварин для того, щоб їх вбивати для виробництва хутра, це жорстоко і немає ніякого раціоналу, тому що є матеріали, які цілком гідно і з естетичної точки зору зовсім адекватно можуть замінити хутро. Отже, перша причина – це жорстокість до тварин. Всі країни зараз, які знаходяться в Європі, на інших континентах, які вважають себе цивілізованими країнами, приходять до того, що тварини – це істоти, які можуть відчувати біль, в яких є почуття. Отже, поводження з ними повинно бути гідним. Це не просто якась річ, яку людина може необмежено використовувати для своїх потреб. Перша причина – це жорстокість. Друга причина – це не екологічність цього виду виробництва. Тому що хутряні ферми навіть в Україні відносяться до об'єктів підвищеної екологічної небезпеки. Це означає, що відходи від такого виробництва забруднюють все навкруги, тому що відходи потрапляють у повітря, у воду, у ґрунт.
На багато кілометрів розповсюджується забруднення бактеріями та вірусами. Люди, що знаходяться в радіусі ураження, хворіють на специфічні хвороби, притаманні саме для жителів цього радіусу поселення. Отже, дві основні причини – жорстокість до тварин і неекологічність виробництва. Тому європейські країни, будь ласка, Македонія, Австрія, Люксембург, Велика Британія, Хорватія, Словенія вже відмовились. Поступово відбувається процес введення заборони в Нідерландах, у Німеччині, у Швейцарії. Саме час сказати Україні, що ми також проти цього виробництва, ми також не хочемо, щоб на нашій території масово вбивали тварин, ми не хочемо, щоб на нашій території хворіли люди через забруднення. Оскільки вводиться заборона на сусідніх європейських країнах, інвестори, ділки, бізнесмени хочуть цей бізнес перенести до нас, тому що ми нібито мовчимо з цього приводу. Але це неправда, ми не мовчимо. Ми кажемо ні цьому жорстокому та неекологічному забруднюючому виробництву. Європейським фермам ні, бо потонемо в лайні. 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 Хочу окремо наголосити, що ми не виступаємо проти європейського бізнесу. Будь ласка, приходьте, розвивайте в нас зелені інвестиції, розвивайте в нас альтернативну енергетику, вкладайте в нашу Україну, ми вам всі раді. Але, будь ласка, не потрібно перетворювати Україну на вигрібну яму та реалізовувати тут ті бізнеси, які заборонені у вас в країнах. Ми раді тільки зеленим екологічним інвестиціям. Будь ласка, інвестори, приходьте, але ми просимо пам'ятати, що ми свою Україну дуже любимо, і ми не дозволимо її забруднювати та експлуатовувати для того, щоб розвивати такі жорстокі неекологічні бізнеси на нашій території. Дякую всім за увагу, дякую, що прийшли. Величезно вам дякую. Сьогодні у нас об'єднана акція, на якій присутні представники єдиної планети, UAnimals, інших зоозахисних і екологічних ініціатив. І це показує те, що об'єднуючись навколо спільних ідей, ми можемо досягати дійсно нашої мети. Наразі для того, щоб зламати хребет існуючій системи поводження з тварин, нужно усвідомити наступне. Хутряна промисловість, вона включена для допріоритетних галузей розвитку агросектору в Україні. Тобто таким чином Україна намагається підняти свою економіку. Але це явно суперечить взятим на себе зобов'язанням щодо асоціації. І тому ми не вигадуємо нічого нового. Якщо вже Україна пролила кров, якщо ми пішли на війну і такий цивілізаційний на цивілізаційний перелом в бік єврошляху, да, де екоцінності і етичні цінності, вони мають значно більше значення, ніж в таких країнах, як Китай, Росія і, скажімо так, велика частина такої ще архаїчної варварської України, то ми маємо йти вперед і забороняти виробництво хутра. Всесвітній банк визнав, що хутра на промисловість, вона відноситься до п'ятірки найбільш неекологічних видів промисловості. На виробництво справжньої шуби потрібно в 20 разів більше електроенергії, ніж на виробництво штучної шуби. Це абсолютно непрагматичний і нераціональний вихід. За останнє буквально покоління у нас в країні скоротилось рівень споживання, рівень запасів води на душу населення приблизно вдвічі. В той же час ми марнуємо воду для того, щоб сотні тисяч тварин страждали. Щороку в світі вбивають заради хутра понад 100 мільйонів тварин. Лише в Україні, лише офіційно ця цифра складає понад 600
тисяч тварин. І ця цифра, вона наразі тільки може збільшуватись. Чому важливо не зупиняти свою діяльність ані взимку, ані весною, ані влітку, коли здається, це питання перекладається на інший план. Тому що вітряна промисловість, вона працює, і бізнес і працює нон-стоп. Щодня вбиваються лише в нашій країні тисячі тварин. І зараз, коли в таких країнах, які ви бачите зараз тут, вже заборонили хутра, а в багатьох започаткували перехідний період, як в Норвегії, наприклад, в холодній такій Норвегії, да? Заборонили перехідний період до 2024 року. Є дуже величезний ризик того, що всі ці ферми перенесуться саме в країни так званого третього світу, тобто країни, де люди банально більш бідні, де екологічне законодавство наразі не виконується. І протидії цьому немає. Коли основним критерієм ефективності влади є розвиток ВВП, створення робочих сил, а не тривалість життя, а не екологічні стандарти і не те, яку країну ми взагалі, які ресурси природні ми залишимо наступному поколінню. Тому, будь ласка, давайте покажемо, що дійсно ми не варварська країна, покажемо те, як ставлячись до тварин, ми дбаємо про велич і славу нашої країни. Давайте зробимо так, щоб наша країна була в авангарді антихутряних взагалі ініціатив і течій в світі. Дуже вам дякую, друзі. Наразі в нас триває кампанія, ви знаєте, кампанія «Хутро.ОВ». Буде петиція, будуть наступні мітинги. Будь ласка, поширюйте в ЗМІ, поширюйте в соцмережах наші меседжі. І я зараз передаю слово ще нашому великому другу Сашеві Тодорчуку. Дякую, що він прийшов з нами. І декілька слів, будь ласка. Друзі, доброго дня усім. Я дуже дякую компанії «Хутро.ОВ», громадській організації «Єдина планета». І хочу сказати дякую усім, хто сьогодні тут присутній. Хоча зізнаюсь, мене дивує, що в 21 столітті ми маємо виходити проти цієї хрені з самого ранку і ще комусь доводити, що це дійсно має сенс. Мене дивує, що є люди, які вважають, що це нормально носити на собі десятки трупів і не розуміють, що це жорстоко. Мене дивує, що певні чиновники місцеві, як то Житомирської обласної державної адміністрації, парламентарі українські, готові за копійки продати Україну, продати екологію України, готові покласти сотні тисяч життів. Я нагадаю просто кілька моментів про те, що дійсно на хутряних фермах, окрім сотень тисяч тварин, які гинуть в жахливих муках, і знов таки мене дивує, що є люди, які кажуть, що це тваринки спеціально вирощені і гуманно вбиті. Це гуманне вбивство, це електричний струм, смертельна ін'єкція, газова камера. Тварини часто помирають живцем, з них знімають хутро. Але навіть якщо люди про це не задумуються, мене дивує, що хтось готовий за 10 робочих місць, якщо я не помиляюся, ми стільки збираються дати в Житомирській області, готові просто зруйнувати екологію України. Тому що виробництво хутра, як вже казали, це жахлива шкода для екології, тому що вся ця хімія, якою оброблюється хутро, і це знов-таки до тих, хто носить хутро, мене дивує, що люди не розуміють, що ваш одяг не є. Ваш одяг не є, бо він колись був живим, і потрібна хімія, або він не гнив. І моль їсть ваш одяг не просто так. І псується ваш одяг не просто так, тому що десь в вашій шафі висить труп. Задумайтеся про це. І наостанок, про що хочеться сказати. Я знаю, що в деклараціях народних депутатів є 84 дорогоцінні шуби, такі дорогі вироби. Але залишається надія, що десь у 400 депутатів таких шуб немає. Тому звертаємося саме до них, зробити гуманістичний крок і заборонити хутряну промисловість в Україні. І мені хочеться, щоб нашою мантрою стало те, що Україна – гуманна країна. Тому пропоную зараз саме це разом і сказати. Україна – гуманна країна! Україна – гуманна країна! Україна – гуманна країна! Україна – гуманна країна! Україна – гуманна країна!
країна! Україна! Гуманна країна! Україна! Гуманна країна! Україна! Гуманна країна! Давайте ще спробуємо. Хутро, криваве жлобство! Хутро, криваве жлобство! Хутро, криваве жлобство! Дорогі друзі, ми зараз від всіх організаторів, від всіх, хто тут зібрався, я думаю, дякуємо кожному, хто прийшов, знайшов час. Сьогодні ми запрошуємо вас почати з нами агітаційну роботу за збір підписів під петицією до Верховної Ради за законодавчу заборону виробництва хутра в Україні. Ви підтримуєте це? Так, ми сьогодні починаємо цю роботу. Також ми сюди приїхали, щоб звернутися, не лише щоб побачити очі один одного, які розуміють, що милосердя – це є цінність, милосердя для тварин – це є правило. Дуже дякуємо кожного вас бачити, але у нас є ще одна місія тут. Ми маємо донести цю ідею до депутатів. Тому запрошуємо всіх, хто ще має час залишитись з нами. Вони скоро тут будуть виходити, курити, помічники будуть ходити. Ми тут ще будемо півтори години, у нас достатньо агітаційних матеріалів, достатньо фактів для них, якими ми хочемо з ними поділитися. Тому хто сьогодні працює, кожному дякуємо. Хто має час, залишайтесь з нами проводити агітаційну роботу. В кінці ми підемо ще на Майдан, роздамо листівки, щоб якомога більше людей дізналися про цю проблему. І я пропоную наостанок наш меседж, який найбільше людей підтримало, проскандувати. Серце мають всі тварини. Зупиніть здирання шкіри. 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 Давайте побудуємо один одного. Дякую всім, хто тут. Україна повністю міст цивілізованих країн, якщо ми будемо ось так дисципліновано і класно збиратися на мітинги. Дякуємо ще раз. Також сьогодні буде розглядатися закон, принаймні ми хочемо, щоб він розглядався, 6598, тому ми тут залишаємося з нашими колегами-однодумцями. Це також зодексний закон, який вносить певні правки до вже існуючого. Євгене, розкажеш трохи? Дякуємо всім, хто готовий зараз з нами роздавати листівки усім навколо. Підходьте до мене, будь ласка, людина в зеленій курці, мене звати Павло. Плакати, в яких є інформація щодо компанії антихутряної, як можна продовжити цю діяльність. Ви можете повісити в себе в квартир, ну, в будинках, в офісах, в публічних місцях. Можете дізнатись, як надалі долучитись до діяльності. Значить, будуть з ними знайомі. Так, ти у нас ще. Трансляція тут себе батареї. Мене змусили. І ти все не дарає. Батарея себе. А що тут треба? Ну давай, як закінчити? Фініш. Фініш? І потім зберігти.